За фахом інженер-механік, інженер-конструктор, але майже весь час працював викладачем. Приазовський державний технічний університет Маріуполь. Півроку це було захоплення Маріуполя ДНР, так званим, під керівництвом Росії. Два місяці у нас була напружена фаза в місті, поки не звільнили місто. Потім, відповідно, була теж фаза війни, коли Маріуполь теж намагались захопити, було там загрози, що в кільце візьмуть. І в вересні 2014 року ми не витримали, маленька дитина, ми виїхали з міста. У 2015 році повернулись і, в принципі, вже була стала лінія фронту. І жили більш-менш з уявленням, що воно є, але ми живемо. Ну і в тому числі допомагали там українізувати, військовим допомагати і так далі. Нас попереджали військові, аналітики, що це буде. Тобто, ми очікували, морально готувалися. Підготуватись фізично і матеріально, як виявилось, було б майже неможливо, так, те, що відбулося наприкінці. В грудні, в січні вже воно назрівало і могло бути, могло не бути. І, в принципі, те, що сталося 24-го, просто сталося найбільше з того, що прогнозувалось. Тобто ракетні обстріли по всій території, авіації і так далі. От. Тому сподівалися, що вони зрозуміють, Росія, що ми будемо чинити опір і є допомога. 24-го зранку почули, хоча ще була на окраїнах, так сильно не чули, прочитали, що по всій Україні є обстріли. Потім вже почули, що по Маріуполю бомблять. Це були окраїни Східний район, тобто з боку Широкіна, і аеропорт. Знали, що місце укріплене, особливо з боку Широкіна, що військові є. І очікували, що буде важко, що треба допомога, але що нас оточать, якось не сподівалися. Мовити. Тому ми знаючи, що буде війна, але у нас батьки похилого віку, і тому ми з дружиною не готувалися виїжджати на цей раз. Думали, що втримаємось в місті. Перший день я ще сходив на півдня на роботу. Другий день намагались щось там сходити в магазин закупитись, бо почались проблеми з постачанням. Всі набирали продукти, як виявилось, правильно. От. Потім зрозумів, що роботи нема, робити нічого, сидіти вдома не тяжче, ніж щось робити, тому пішов на найближчий до знайомих волонтерський центр і там допомагали, організували, щось перевантажували і так далі. В тому числі там були нічні чергування, денні, щоб це місце оберігати. Допомагали військовим, поліції, бо почалися проблеми у них з постачанням їжі, принаймні гарячої. Поліція, пожежні працювали постійно, патрулювали, тому їм вони робили свою справу, ми допомагали наскільки могли. Через 3-4 дня був перший проблема з електрикою, яку, в принципі, виправили, увімкнули. Служби Маріуполя працювали. Потім електрика зникла, через 2-3 дні зникла вода. Почали шукати джерела води в Маріуполі. Як от в Києві, як бачу, тут в центрі у вас біля ратуші є колонка, у нас такого нема. У нас є, наскільки я знаю, пара місць, де так оздоблена криничка якась, і колодязі у кого з'явились. Тому це стало великою проблемою. Там комунальні служби почали вивозити цистерни, але були величезні черги, і народ згадував, де ці струмочки, щоб
Бо перша необхідність – це вода для людини. Потім, через ще кілька днів, ну це по життєзабезпеченню, зник газ. Газ зник не одразу, по тих районах, де обстрілювали, де пробивали газогони, там зникало газ в пічках і опалення. Стали люди мерзнути. У нас, на щастя, це сталося в один із останніх районів. Щодо до нашої родини, ми з родиною сестри, з якою виїхали, живемо в одному будинку, але різні входи. Стало холодно, ми з'їхались в одну кімнату, щоб дихати і грітись. От 3-4 дні ми так витримали, знизилась температура, і ми переїхали до моїх батьків, вони на окраїні Маріуполя, і у них пічне опалення дров'яне, дрова можна було знаходити. От. Ну і з того моменту, як зник газ, весь Маріуполь взяв сокири, пили в руки і рубав, пиляв, щоб готувати і грітись. Гірше було тим, хто жив в багатоповерхівках, бо всі намагалися щось знайти, зробити це у дворі. Коли заходив до знайомих, то вони в шапках, куртках були в квартирі, тобто температура наближалась до нульової. Мабуть, знаєте, це була не притаманна для Маріуполя температура, тиждень, щоночі мороз мінус 6, мінус 10. Тобто замерзала вода, знов-таки, важко добити, і плюс люди мерзли. Після того, як зникла електроенергія, через пару днів стала проблема зі зв'язком, стали сідати телефони, легше було тим, у кого були генератори. Шукали знайомих, я в волонтерському центрі заряджав собі телефон і знайомих, кому міг. А потім почав пропадати зв'язок. Думали спочатку, що це вишки не працюють, військові сказали, що стоять глушилки навколо Маріуполя і глушать зв'язок. В деяких містах, хтось передавав один одному, зв'язок з'являвся, виходили туди почитати новини. Що коїться навколо, бо почалась от якби інформаційна блокада, бо не знали, що коїться навколо. Ну і коли зв'язок могли прочитати і з'ясувати, бо зараз там повна блокада і ресурси тільки російські радіо. І коли в той же час припинилось радіовіщання з України і були тільки ті радіостанції, які раніше ДНРівські були і до того, вони голосно звучали. Іноді пробувалась там 103.6 громадська чи якась терміново створена хвиля. Там могли послухати. Ну і ті, у кого були генератори, знаходили телевізійні канали. Це щодо інформаційної складової. Ми виїжджали на моїй автівці всімох. Тобто четверо дорослих, троє дітей. Як кажуть, ми виїхали краще, ніж всі інші, 11 годин від Маріуполя до Запоріжжя. Якщо подробиці, то я не очікував, що я буду взимку їздити. Машина стояла в гаражі на літній гумі, без запасу пального і газу. Тобто ми доїхали на літній гумі, хоча мороз був, а під Запоріжжям почало сніжити, і палива вистачило чудом, щоб доїхати. В Запоріжжі нас прийняли, було приємно, коли ми дошкріблись майже, що на останніх краплях на червоній лампочці. І тут нас заводять колони в епіцентр, там реєструють, годують, відвезли в дитсадочок, де ми переночували. А в Дніпрі нас вже 2 тижні як чекали у свояка по роботі. З роботи жінка надавала квартиру. Тому, в принципі, чекали можливості виїхати. І там ми пожили майже тиждень. Ну і шукали, тому що це знов-таки тимчасово у когось. Уже шукали варіанти, де це буде робота плюс житло. В будь-якому іншому куточку України більш-менш безпечному. Завдяки знайомим знайшли знов-таки тимчасове житло в Самборі Дрогобичі, а потім зняли квартиру в Дрогобичі. І тепер ми знову всімох живемо в одній квартирі. Коли ми виїжджали, ми насправді якось чудом оминули все це, що і ми цілі, і машина ціла, бо хтось поранений, хтось на побитих машинах їхав.
тільки бачили, що навколо прилітало. Ну, коли я був в центрі міста, то поруч ми в бомбосховище ховались, і скло летіло. Тобто були прильоти, вже почали розрізняти звуки, коли от летить саме буде поруч. Тобто є час там пару секунд десь за колону кудись встати. Зруйновані будинки по центру. Ну, ми в центральному районі жили, і батьки в Приморському, це за портом селище Піщане. Можу по мапі потім показати. Все більше і більше, ну, щодня прилітало в місто і бачили нові воронки, нові зруйновані будинки. Перший тиждень, наприклад, батьки на Піщані, не було зв'язку, я поїхав до них провідати, як у них, що прилетіло знов-таки. Термін, який в Дрогобичині всі знають, значить якесь влучення. Там було досить тихо, з їх слів, і не було руйнувань. Коли через три дні я привіз спочатку бабусю дружини, я вже побачив все по вулиці, і в будинки, і по дорозі влучання. Тобто був обстріл селища, яке вдалі від військових якихось баз там і так далі. Можливих баз. Знов-таки, порт не обстрілювався до того моменту, як ми виїхали, до 17-го точно. І, наскільки я знаю, від знайомих, він і досі. Його намагались захопити, але вони бомбардують з авіації, тобто вони його для себе бережуть. А от селище, от порт, і від нього починається, і далі йде пляж Піщаний, може відомий там фестиваль проводиться. Ми ходили на самий край, тобто через все селище за водою. Там питна вода давно. Відомо, ще коли не було на Піщані води, ми туди ходили заправлятись. Тобто все селище не вщен зруйноване, але ретельно обстріляно вздовж всього там. Приліт в електростанцію, ну і так будинки. Тобто це от, ну, пряме бомбардування чи обстріл з моря був саме мирного селища. В останній день, 16-го числа, передостанній день, коли 15-го я не був в місті, ми мали заготівлю дров і води батьків, бо 11 людей вже було в одній хаті. 16-го ми побачили колони, що рухаються на виїзд. От, там сам, я наскільки зрозумів, це не організований був гум-конвой, якого чекали з початку березня. А самоорганізувались, люди поїхали, а потім вже на цьому шляху почали будувати блокпости, в основному окупанти. Побачив ще руйнування і поїхав через центр, вулиця Металургів, яка проходить через все місто. Мій університет, всі корпуси обстріляні з артилерії, весь центр важко було проїхати. Я на ровері переміщався, на велосипеді весь цей час, ну, щоб і швидше, і якось так. От, все в склі, десь просто вікна повили, вибені без скла. Десь будинки, там десь кусок будинку вивалений, десь повністю. Ну, весь центр в руйнаціях. Найбільшу воронку на той час я бачив, це підземний перехід на самому центрі, десь метрів 10 навширшки, метрів 4-5 в глибину. Це було ще числа 10-го. Мені розповідали, що це авіація почала обробляти вже центр міста. От, там горіло, і коли я прийшов в волонтерський центр довідатись, що, які новини, уточнив, що це люди їдуть. Поліція сказала, що це вони їдуть на свій власний ризик, на свій власний розсуд. Уточнив, який маршрут, яким люди їдуть. І прийшов хлопець, сказав, що щойно я з драмтеатра. В нього влучили, я був на першому поверсі, він зняв відео. От, проїхав повз драмтеатр, який горів, люди з нього виходили, всі сірі, ті, хто вижив, був поруч. От, і ми прийняли рішення все ж таки спробувати їхати. Хоча, ну, було зрозуміло, що це через окуповану територію. А, прийшла ще, от це ж проблема була зв'язку. І ти або включаєш телефон
а він в режимі пошуку швидше сідає, а ти все одно нічого не отримаєш. Либо він на літочку, і тільки там, де знаєш, що це точка, де є точка доступу, там вмикаєш. В цю поїздку я вмикнув телефон, думаю, десь прийде, я надіслав кілька смс, і прийшла смс від друга з Києва і від ДСНС. Вони повідомили, що цей гуманітарний коридор нібито є тільки для приватного транспорту. І був прописаний маршрут, який населище міг їхати. От. Так що цей день я побачив, я до цього бачив руйнування в місті, в той день я побачив, що воно значно більше зруйновано. І вже на той час, там по хронології казали, що 80% жилого фонду пошкоджено. Мої батьки, мати і батько, моя сестра з ними, бо батьки хворіли минулого року сильно. І, в принципі, у нас і місця не було, ким вивозити, і залишились. І бабуся, дружина. Ще з 26 числа Талапківка, це східне селище від Маріуполя, і буквально поруч з лінією зіткнення ще старою. Там дружини батько мешкає. І не стало електрики, і він пропав зі зв'язку 26 лютого. З тих пір ніякої інформації немає. Безпосередньо серед родичів, на щастя, до виїзду не було. Серед знайомих поранений один, який служив в ТРО, і він зараз в полоні. Тобто ті, хто поранені або загиблі, це як через когось. Мабуть, вони не змогли так швидко, як вони збирались, взяти ключові міста, в тому числі Маріуполь. Військові захищали весь периметр. Скільки ми були, вони заходили тільки на окраїнах. Причому заходили, їх відбивали, тільки по периметру були бої. А я так розумію, що це було саме обстріл мирного населення для тиску. Як для до населення, щоб вони в свою чергу паніка піднімалась, виїжджали, і в тому числі і тиснули на військових, які теж мають рідних серед місцевого населення. Тобто, не знаю, в процентному відношенні, якась частина – це місцеві, військові. І на них приходили смски від російських, з російських номерів, як до військових, так і до цивільних, до когось пробували, що здавайтесь там, таке інше. Точно не буду казати текст, відомо. Ось. І тому я вважаю, що от почались. Вони це прикривали тим, що вони обстрілюють базу Азова. Але перший військовий об'єкт, який був обстріляний, або під цим видавалися це, була пошкоджена градами школа і 9-поверхівка будинок, які знаходились біля бази ТРО. Це на східному районі, Лівобережному. От. Але чи то вони так погано цілились, чи це була перша школа, яка була цілеспрямовано обстріляна, бо далі були всі школи. Я не знаю, всі до єдиної, чи 90% школ зруйновано. В тому числі, свій університет я бачив, а потім вже прочитав, що із 7 університетів, які розташовані в Маріуполі, всі зруйновані. Я досить вважаю непогано знаю історію. І з 14-го року став її вивчати ще більш ретельно. З ними не можна домовлятись. Це ті перемоги, на які зараз ведуться, я вважаю, що це чисто як стратегічні і дипломатичні, але їм не можна ніяк довіряти.